на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». На студійному годиннику у нас 7:46 хвилин. Ми працюємо наживо, наш номер 769240, код міста 0512. Телефонуйте, тому що наші гості вже чекають на ваші питання, а можливо навіть побажання все ж таки п'ятниці, чому би й ні. Сьогодні, друзі, будемо розповідати про фотовиставку «Амплуа 3». І до нашої студії вже завітала організаторка цієї виставки Ольга Криницька та фотограф Ольга Волкова. Я вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Вже сьогодні відбудеться «Амплуа 3». Наскільки я розумію, це вже третя виставка. Так. Розкажіть, у якому форматі буде? Формат буде той же самий, але люди будуть інші, герої будуть інші, і багато сюрпризів, цікавинок. Тобто це буде таке свято театру та фотографії. Тому що це ще і відкриття театрального сезону. Тобто це два свята в одному. Тобто сьогодні ще й вистава буде? Так, одразу, так, наскільки прем'єра вистави «Homo Ludens». Ось так, тобто одразу після фотовиставки, чи все ж таки на фотовиставку можна буде завітати, скажімо так, в антракті? Звичайно, кожного антракту можна завітати, побачити фотовиставки, ми для цього їх робимо. Тобто, щоб люди бачили і світлини, і картини, і фотографії, тобто це постійна зміна виставок. Перепрошую, до речі, наскільки я зрозуміла, то ми маємо телефонний дзвіночок. Ні, щось збилося. Таке буває, тож телефонуйте, будь ласка, ми чекаємо. Нагадаю, номер 769240. Пані Ольга, перепрошую. Так, так. Тобто, звичайно, кожна людина побачити зможе і в антракті, і просто завітавши до театру, і поцікавившись, яка зараз йде виставка, побачити її. Пропоную нагадати взагалі ідею цієї фотовиставки. І якщо я не помиляюсь, то перша фотовиставка «Амплуа», вона була якраз, коли саме Ольга була єдиним фотографом. Цього разу трошки змінилося, правильно? Розкажіть, будь ласка. Цього разу у нас три фотографа. Ідея фотовиставки, вона не змінилася по суті, тобто... Але ви головний ініціатор цієї фотовиставки як ідейний, правильно? Ідейний, так, спонукач. Так. Тобто ми перевтілюємо наших героїв у різні персонажі, будь-то кінематографічні, або то мультики, або то герої літературні. Ну, тобто так, як ми робимо це вже два сезони. Чи історичні, так? Історичні, так, тобто вони можуть бути дуже різними. Цього разу у нас трошки менше персонажів, але ми покажемо, мабуть, трошки більше фотографій, так? Так, звичайно, ми брали дві фотографії з однієї зйомки, а зараз ми взяли 4 фотографії, тому що за карантином ми мали цю виставку презентувати навесні, в березні, так, але за карантином ми запинили. Я так розумію, саме у той час, коли зазначили. Так, ми не до кінця зробили зйомку, бо за карантином, і взагалі ми вже розуміли, що ми не зможемо показати людям, тобто ми її перенесли на серпень місяць, тобто зараз ми презентуємо. Скажіть, будь ласка, коли взагалі ви розпочали працювати над цією фотовиставкою, якщо ви мали презентувати її у березні, і на той час, наскільки я правильно зрозуміла, заморозили ці зйомки? Так. Карантин у нас на кінці березня, так, по-моєму, був оголошений. Так. В початку березня ми почали знімати якраз на початку березня. Знімати, але працювати над виставкою ми почали з нового року. Тобто, підібрати костюми, розмовляти з людьми, локації, тобто це теж герої, які герої підходять цим людям. Тобто, ти ж не можеш кожного зробити Мальвіною, наприклад. Тобто, кожному людині підходить свій образ. Тобто, це зйомки, так, ми в початку березня робили. Які знайомі образи і, звісно, хто буде в цих образах, ось кого впізнають миколаївці? Може, ми не будемо розкривати. Може, вже розкривати, тому що це вже є. Один персонаж, у нас буде цього року, у нас приймає багато, не багато персонажів, але це знайомі нашим миколаївцям фотографи. В основному. Так. Журналісти. Журналісти, фотографи. І ще там, в общем, люди, ми не будемо всіх розказувати. В яких образах вони постали, так?
У нас, ну, називаємо одного героя, це Олександр Сайковський. Так. Його вже дехто побачив, ми його виставили як анонс. Він у нас буде виступати в ролі кота Базіліо. Так, дуже цікавий, дуже... Пані Олю, саме ви побачили його в такій ролі? Чи все ж таки ще два фотографи, які працювали разом з вами? Саме вона, але вона хотіла його знімати ще тому році, але він не зміг, тобто ми перенесли ці образи на цю виставку. І, до речі, другий персонаж цієї фотографії – це Олена Власова, актриса театру. Тобто це актори театру та наші герої, тобто разом – на світлинах. Наскільки я правильно зрозуміла, то ви одразу визначаєтеся з людьми, а вже потім, в яких вони будуть образами, а не навпаки. Чи по-різному бувало? По-різному. Колись таке, ми хочемо з ним саме цей образ, і ми підбираємо людей. І чи от є така людина, і під неї підбираємо образ. Тобто, взагалі буває так, що ми підібрали образ, а потім людина міряє костюм, не дуже. Оцей інший костюм, але ж ми дуже навіть не думали про цей образ, але він їй підходить так, що класно, що все, знімаємо цей образ. Цікаво ось про ваш досвід, про колаборацію з іншими фотографами. Чи це був такий перший досвід? І, до речі, яким чином ви знімали? Ви знімали одразу три фотографи, один образ, одну людину, чи у кожного були свої герої? Кожного, звісно, свої герої, тобто ми розподіляємо, хто кого знімає, бо, ну, час. Да, це час, це і навіщо буде одного героя знімати декілька фотографів. Ми ж не різний світогляд маємо показати, а різних героїв. Тому кожен знімає свого, який, ну, визначаємо, хто кого знімає. Так і працюємо. Скільки образів ви відзняли саме для цієї фотовиставки «Амплуа 3»? Взагалі у нас 5, по-моему, так? Да? Так, 5 зйомок. Так, 5 зйомок. 3. Три зйомки Оля зробила. Да, моїх 3 герої і дівчата по одному. Так. Ну, розкажи ще хоча б про одного героя. Чи буде там якийсь мультяшний герой? Чи, можливо, казковий, знаєте, щоб згадати з дитинства? Ви бачили на афіші? Ну, ми бачили, ось слухачі, вони можуть тільки нас чути. Це капітан Врунгель і помічник Лом. Тобто, і навіть ми знімали цю фотосесію на нашому знаменитому ікарі. Тобто, ми, ви знаєте, багато яхт, багато усі, а вони маленькі, не такі, як на картинці. А таке, о, а можна цей корабль пити? Це ікар, так? Ну, то не було, ну, я не бачила його назву, тому що з другого боку. Так, от він ідеально підходить з усіх яхт, які в нас є в Миколаївщині. Тобто, це і так, Михайлович був дуже, Ларіонов, він був дуже в захваті, що я знімаюсь на ікарі. Я думаю, що насправді знає дуже багато миколаївців, тому так. Що майже на всіх виставках, які відбуваються в Миколаєві, чи то фотовиставки, чи то картини, так, він обов'язково присутній і додасть якусь свою родзинку. Ось. Так, він дуже любить виставки, і він на кожній амплуа присутній. І він... Але в новому образі кожного разу, правильно? Ні. Це він просто приходить на виставку. А це перший раз, він як герой фотосесії, він дуже хотів саме у цьому образі, це, до речі, він сам цей образ запропонував нам, ну, це перший раз. Ні, пані Ольга, так. А він говорив, що це сам? Ну, може. Він розкажіть нам правду. Ні, він щось, я вже не пам'ятаю, бо ми ж давно це почали готувати. Він якийсь образ запропонував, але він, я зараз взагалі не згадаю, який, але я його бачила саме, він, його, в чому справа, багато миколаївців його можуть бачити на Соборній вулиці, да, коли у нас якісь великі праздники, да, то, і він взагалі завжди присутній на біля виставкового залу, і всі його бачать, і він такий у нас з орденами, такий в кепочці ходить, всі знають, такий свадебний. Червоний колір, він звертає на себе увагу. Да. І саме оці його кітель, він, ну, такий дав поштовх для образу саме капітана. Але він щось, у нього було щось своє там на увазі, ну, ми його трошки прийшлось поговорювати, що він був саме Врунгелем. І я вважаю, що він
Впорався, так. Він... А як взагалі працювався? Чи було так, що хтось там дуже не хотів бути саме в тому образі? Наскільки я зрозумів, що ось якраз пан Ларіон, він не хотів бути в цьому образі, але ви його вмовили. Не те, що він не хотів. Він взагалі він іде на любу ідею, так то, як то кажуть. І таких людей, які би казали, що ні, я взагалі не хочу, може... Були вони відмовити взагалі то від зйомки, бо вони не дуже люблять фотографуватися, потім вони одягли костюми, говорять, так, мені це не подобається. Дискомфортно взагалі, себе відчували, так? Дискомфортно. Так. Тобто, це людина взагалі не дуже любить фотографуватися, не будемо говорити, хто це. Тобто, а так всі... А якісь взагалі там казуси відбувались, там, чи моменти, які просто ви запам'ятали? Як ви знімали Дон Кіхота? Розповідайте. О, Дон Кіхота? Це є ще один. Ще одну невеличку таємницю розкрили. Завжди наші зйомки, вони не казусні, вони дуже веселі. І Дон Кіхота ми знімали в Варварівці на території конно-спортивної школи. І це було дуже весело. Ми взяли такого старого коня, який не любить фотографуватись. Да, він як чує, да, що його фотографує, він такий язик висолопе, таку морду скорчить страшенно. Тобто ти береш фотографію, фотоапарат, він, це перевірено, то він одразу такий попозує такий раз. І в образ. Образ, да, такий дургуватий образ. Да, таку лапуха таку. Я так розумію, що саме цей образ наші слухачі, якщо вони все ж таки завітають сьогодні на цю фотовиставку, і зможуть побачити там. Так. До речі, пропоную нагадати, у котрій і де саме слухачі зможуть завітати до вас. О 5-й. П'ятій починається відкриття фотовиставки. Це буде таке казкове, чарівне з образами. Актори театру дуже гарно підготували відкриття, тобто це буде таке феєрично. Вхід вільний, наскільки я правильно розумію. Так. Насправді, мені здається, що ось ця фотовиставка – це чудова нагода дорослим повернутися до себе маленького, згадати там про свої мрії і втілити в життя ось у такому, скажімо так, вигляді у фотосесії, так, і бути саме тим героєм. Тому я дякую вам, сподіваюся, що відкриття відбудеться на ура. До речі, чи виставка триватиме один день, чи триватиме більше? Ні, вона буде триватиме довго, я зараз не скажу скільки, але усі бажаючі мають час побачити це. Принаймні тиждень точно. Два тижні, 100%. Ось так, друзі, що будемо тримати вас в курсі і обов'язково вам про це повідомляти. Дякую вам за те, що організовуєте такі цікаві заходи для наших миколаївців. І хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії знаходилася організаторка фотовиставки «Амплуа 3» та Ольга Криницька та фотограф цієї виставки, один з фотографів, Ольга Волкова. Я дякую за те, що розповіли та завітали. Шановні слухачі, я дякую вам за те, що ви знаходили з нами на хвилях 92 FM у Первомайську 105.9. На цьому завершуємо нашу програму «На всі 100». Для вас працювала Світлана Вовк, за операторським пультом Віктор Кінаш. Будьте здорові, всіх цілую, ціную. 100% енергії ранку.